Вітаю вас в моєму останньому відео про медичну систему в Канаді. Поговоримо ж про провінційні Department of Health and Wellness Dental Programs в Новій Шотландії. Це кілька різних програм для людей з низьким доходом, осіб на Income Assistance та деяких спеціальних категорій. Тому дуже важливо, що ви звертаєте свою увагу на всі категорії. Покриття залежить від програми, базове лікування, екстрена стоматологія, видалення зубів, інколи пломби. Важливо, це не повне покриття, а базова допомога. Базова допомога передбачає, що ви не живете в болі, що це не завжди естетично красиво, і що матеріали, які покриваються, можуть бути не завжди найкращими. І першою такою програмою є Children's Oral Health Program. І ця програма покриває базову стоматологію для дітей, які відповідають критеріям доходу. Може включати огляд, рентген, пломби, чистку. Заявка подається через Nova Scotia Health, а також, якщо вашим дітям необхідне видалення зубів, то воно теж покривається цією програмою. Питання, яке цікавить всіх – Federal Canadian Dental Care Plan. Так? Це у нас федеральна програма. І ви маєте право подаватись на цю програму, якщо у вас немає приватної страховки і немає доступу до приватної страховки. Тобто навіть якщо у вас є доступна приватна страховка через роботодавця, але ви її не використовуєте, ви не маєте права зазвичай на цю програму. Дохід сім'ї нижче встановленого порогу 90 тисяч здається, залежно від того, чи є у вас діти, чи немає, та також відповідність критеріям по статусу, які в більшості випадків українці підлягають. Покривають вони огляди, чистки, пломби, видалення, інші базові процедури. Знову ж таки, не завжди покриває 100% і дуже часто може залежати від стоматології, в яку ви ходите. Дуже важливо шукати стоматологію, яка співпрацює з цією програмою. Дуже багато стоматологій співпрацюють вже саме зараз, але є також дуже багато стоматологій, які, на жаль, не є частиною цієї програми. Що я мала на увазі, що не покривається 100%? Для деяких людей може, але дуже часто і зазвичай буде co-payment, який буде залежати від вашого доходу. І co-payment може бути як 10, так і 20, так і 30%. Поговоримо ж також про клініку з нижчими цінами, наприклад, навчальні клініки, такі як Dalhousie University Faculty of Dentistry. Тут лікують студенти, але під наглядом викладачів. Якість гарна, але все відбувається досить повільно, адже людям треба вчитися, і це займає час. Тому візити довші і також більше очікування часу. Знову ж таки, я не є спеціалістом в стоматології чи в зорі, тому надаю інформацію як медичний працівник в Канаді з досвідом. Тому я сподіваюся, що це корисно. Якщо у вас є конкретні якісь питання по вашому випадку, я зможу на них відповісти. Ви можете заповнювати форму з питаннями та відгуками на сторінці навігатору медичних послуг. Далі оптометрія. І перше – це оптометричні програми в Новій Шотландії. І провінція покриває дітей, а також людей від 65 років. Через MSI може покриватися огляд очей, і зазвичай це раз на 2 роки. Насправді більше вам не потрібно, якщо немає якихось очевидних проблем з зором. Оптометрична асоціація Нової Шотландії також надає програми для дітей у pre-primary та primary school і покриває огляд та безкоштовні окуляри у клініках-учасниках. Тому дуже важливо перевірити цю програму також. І доступ до стоматології або оптометрії може бути не настільки фінансово напряжним, як не використовуючи ці програми. Тому я вас дійсно закликаю думати про вашу конкретну ситуацію, робити research та спілкуватися з соціальними працівниками, які можуть вам в цьому допомогти. Спілкуватися також з вашими кейс-воркерами, якщо ви на Income Assistance, і дивитися, які програми доступні. Спитати про те, як держава може допомогти вам з вирішенням ваших медичних проблем. Також не цурайтеся дзвонити і питати, адже є доступ до підтримки 24/7 перекладачів до 211 і 811, щоб уточнювати, які ресурси доступні саме у вас в регіоні, та що робити в тих чи інших ситуаціях і куди звертатися. Я вас закликаю бути відповідальними за ваше здоров'я і хочу сказати, що з власного досвіду українські пацієнти дійсно особливі, тому що ми допитливі, ми цікавимося нашим здоров'ям і ми розуміємо, що тільки ми відповідальні за наше здоров'я. Тому мета цього проєкту – це зробити життя для нас простішим, щоб ви знали, де адвокувати і де прикладати зусилля, які повернуться назад сторицею. Тому використовуйте ваші знання, які ви отримали в цих модулях, з користю,
Та я сподіваюся на відгук, адже ця програма була створена в рамках програми молодих амбасадорів від Українського канадського конгресу. Я була дуже рада бути частиною цього. Я б також хотіла відповісти на якомога більше питань, наскільки це можливо, базуючись на моєму досвіді та освіті у Канаді. Тому я вас закликаю заповнювати фідбек-форму. Я вам дуже вдячна за увагу і сподіваюся на розвиток кращих, корисніших, якісніших програм для нашої громади в майбутньому. Я вам бажаю удачі та всього найкращого. Якщо у вас є якийсь власний досвід, яким ви хочете поділитися, я буду рада його вислухати та допомогти іншим людям. Я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, удачі. А ми з вами побачимося на заходах української громади. Па-па!